Підписуйтесь на мене, хочу казар 500 підписчиків, любі друзі. То жесть. Ти в шоці? Дякую за підписочку. Дякую, дякую, дякую. Обожнюю обложки Максима. Дядя, ти сліпий? Що? Дякую, дякую за підписочку. Хто там сліпий, що вже таке? А, що я цей? Чи я дівчинка, чи хлопчик? Я поняла, не треба писати. Я не така тупа. З пацаном сплутали. Начнемо з того. Ні, я що, реально на пацана похожа. Я знаю, що в мене голос такий пацанячий. Ну ж не їбало. Який долбойоб буде красити брови і вії нарощувати. Бачите, скільки тут можна завести друзів, і та й вахує. Не тільки друзів чуєш, але схожеш на транса. Підраза. Ти схожий. Сука, поняв. Зараз всі мої мальчики тобі піздять, поняв? Я рахую до 10, і вони зараз тебе всі повбивають. Раз. Які красиві трансвестити. Два. Три. Чотири. Пацани, я, блядь, рахую, чому з кодом сираєте? Ти три дні назад не знала, що сьогодні нема кадика. Є. Чекайте, ти три дні назад не знала, що сьогодні отримавши пропозицію і скажеш, да, я вахую, реально. А мені казала Зоряна, що мені протягом року, типу, зроблять пропозицію. Я не думала, що це так скоро буде. З Львівської області, а ти курна чорновота. Ну, я ти ще та сука. Чекайте, пацани. Та нема кадика, все норм. Хочеш фокус покажу. А, блядь, а це сука теж мій цей гнида, де він? Такого хуя ти не спиш. Такий у мене режим, я взагалі не сплю. Воронись з... Молодці, пацани, молодці, давайте. Без вазеліна його. Бачиш, казала, я рахую до 10, і тебе зараз сім'ї пацани зачмирять, бачиш, як? Як всі стало. Молодці, молодці. З мене 100 грам япончик. Всім фак. Ну це нахуй тебе по черзі всі мої ці модери позаблоковують. Ладно, не треба, пацани. Не тратьте свої нерви. Злото. Я вже виспатись, ти ще ведеш прямий. Та ти що, заходив до мене на прямий, чи що? Орес, я взагалі не сплю, що ти зрозумів. Я за два дні можу поспати якихось три години від сил. Да, заход. Я щось не... в першій ночі. Щось не пам'ятаю. Дякую за підписочку, відсмокчеш. Ти. Відсмокчеш. О, спасибі! Дякую, дякую, дякую. Клас. О, 25 людей. Давайте, добийте мені казар 500 підписчиків, пліз. Хотел Лексус, хочу Фантом. Это мой дом. Это чешский дом. Ты чему такой... Ой-ой-ой, Орест, ой-ой-ой, спасибі, дякую, Боже. Чому такий буйний? Якийсь, я не знаю, його життя. Його життя обвідало. Дякую, дякую, Орест, ти такий добрий. Дякую.
Дякую, дякую. Хай так стоїть, коротше, той телефон. О, о, о! Спасибо, спасибо. Дякую. Ти ж стільки подарунків скинув. Так би вийшла шоколадка Мілка. Кстати, вкусно було. Саня, ти що вийшов? Виходив. Саня, ти тут? Хорошо, йди, ти зависла. Та бо в мене висвітило, що в мене 20%. І то я писав шоколадку. То їдь собі на цей, на заправку, купи. Купи мені ще і привези. Саня. Ау, ти тут? Ау, ти тут, Саня? Ау, ти тут? Тут. Ораз, привежи мені шоколадку. Чашки на місці, да. Привіт. Ти не збирав гроші, щоб купити їх? Молодець. Краще на карту. Ну, бо так. Та ні. Я казала йому, щоб він мені скинув. Ой, пацани. Я йому була рекламу робила. Да, я рекламу робила зі своїми 300 підписчиками в Інстаграмі. Єбать, я крута нахуй, ні? Він мені привіз був шоколадку. Курча. Віка виводити подарки не вміє. Ну то понятно. Бо я село нахуй люди. Надо детальний осмотр кружок. Нормально все з тими кружками. Взяли і уронила нас. Понятно. Та я то телефон зараз. Я вийду і вона уйде від мене. Да. Та я знаю. Якусь за підписочку. Його зараз не скинув мені гроші. Мені привіз з сусіднього міста шоколадку, щоб ви собі розуміли, прикиньте. Да. Вот так вот. Девочки, мы упали. Да я просто телефон на зарядку поставила. Внимание. Что внимание? Прям на спина так чухается, что тупо. А, він земляк. Я купляв шоколадку с бисом на жаву, не очень. Ні, Мілку зору купив. Я їй думаю, схам'ячила, що їм. Песня була. Що внимання? Я потім не пів шоста, мені ще спати від сили. 5 годин. Йди нахер. Я то розумію, що ви будете собі спати там до якої хочете, правильно? Але я буду збиратися.